Це «Укрінформ», вечірній стрім. Мене звати Василь Самохвалов. І сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як українські діти, яких викрали росіяни і яких росіяни мали б нам повернути. З ким ми будемо про це говорити? Це Дар'я Герасимчук, уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. Добрий вечір. Добре. Та Катерина Рашевська, юристка, яка представляє громадську організацію «Регіональний центр прав людини». Перед тим, як про це поговорити детальніше, давайте, в принципі, спробуємо сформувати якусь систему для того, щоб у людей, які дивляться цей подкаст, у них виникло розуміння ситуації. Отже, офіційно підтверджено більше ніж 19 тисяч депортованих та примусово переміщених дітей. Це дані порталу розшуку дітей «Діти війни». Водночас самі росіяни озвучують значно більші цифри. Нещодавно в своїй доповіді російського уповноваженого з прав дитини Марія Львова-Білова повідомила, що Росія за 22-й рік вивезла з України понад 700 тисяч українських дітей. В принципі, цифра така або страшна, або дивна. Тому хотілося б запитати вас, що це за цифри, як вони формуються, яка є реальною статистикою, як вона може складати оці сотні тисяч? Давайте, може, з вас почнемо. Дивіться, тут треба розглянути як мінімум три цифри. Дві, які ви назвали, третю, про яку ви ще не говорили. Перш за все, давайте поговоримо про російську цифру. Вона найбільша, нібито звучить найстрашніше. Найбільшу цифру, яку ми зафіксували в російських медіа, звучала 744 тисячі нібито евакуйованих дітей. Всі чудово розуміють, що це жодним чином не евакуація, а саме викрадення, депортація та примусове переміщення. Але росіяни це подають як дуже благородний вчинок. І, відповідно, чим більше цифр вони озвучують, тим краще звучить їх вчинок, це більш глобально виходить. Власне, жодних підтверджень цієї цифри у росіян немає. Вони не дають ніякі персональні списки, ані, звичайно ж, українській стороні, ані жодній міжнародній структурі, ані жодній третій країні. Нікому ніяких списків і доступу до дітей ні у кого немає. Ми цій цифрі, звичайно ж, не довіряємо. Чому? Тому що ми вважаємо її перебільшеною, тому що на тих територіях, де росіяни здійснювали викрадення, це території, де вони могли плюс-мінус закріпитися, тимчасово окупувавши ці території, просто фізично не могло перебувати такої кількості дітей. Це раз. А по-друге, якщо розглядати конкретні їх спроби озвучувати певну аргументацію цій цифрі, часто вони самі дублюються і плутаються в показах, то вони говорять, що вони нібито, знову ж таки, говорять, я маю на увазі, пишуть в пресі. То вони озвучують, що це діти, які були разом з батьками, то вони говорять, що це діти, ні-ні-ні, що це точно всі діти, які наодинці, тобто вони самі плутаються в своїх показах. А наступна цифра, яку ви озвучили, це цифра, про яку говориться на порталі «Діти війни». Інформаційна державна платформа дає можливість щоранку о 8 ранку бачите оновлену інформацію, якою володіє держава. На сьогоднішній день там дійсно вказано трохи більше 19,5 тисяч дітей, про яких у нас є якась інформація персональна. Далі ця інформація проходить верифікацію органів. Національна поліція, в Службі безпеки України, Офіси Генерального прокурора, звичайно, Національне інформаційне бюро, які верифікують цю інформацію і перевіряють, щоб не було ніякого дублю. Тому насправді ця інформація 19,5 тисяч – це те, все, що у нас є. А далі вони проходять верифікацію. Тобто можемо сказати, що якщо вичистити повністю список, то це буде на тисячу-півтори тисячі менше дітей, тому що десь дубль, десь декілька родичів подали інформацію, десь воно дублюється. І наступна цифра, про яку ми маємо з вами поговорити, це, взагалі, чому така різниця між 700 тисяч, понад 700 тисяч і 19 тисяч, да? Звідки така різниця? На жаль, ми можемо точно сказати про те, що ми не володіємо всією інформацією. Це точно. Тому що території досі окуповані, ми досі не маємо туди доступу. Якщо ми говоримо про території, які окуповані з 2014 року, це Донецька, Луганська області, це Крим, де перебувало багато дітей, і доступу туди немає вже понад 9 років. І відповідно, на жаль, цієї інформації теж статистики у нас немає. Тож з'являється детальніша інформація тільки після деокупації населеного пункту. Але
ми можемо потенційно говорити про третю цифру, це потенційно викрадені Росією українські діти. І тут ми можемо говорити про приблизно 2-3 сотні тисяч українських дітей. Тобто мова йде про те, що вони викрали потенційно 200-300 тисяч дітей. Приблизно така кількість дітей. На чому це ґрунтується? Така оцінка? Тому що така кількість дітей приблизно знаходилась на тимчасово окупованих територіях, де закріпилися росіяни. Раз. По-друге, ми, знову ж таки, повторюсь, ми не маємо доступу до тих територій, і часто ми не можемо підтвердити долю цієї дитини. Тобто можуть повідомляти рідні, родичі, говорити про те, що дитина там, вона була з родиною, але можливості зв'язатися з цією дитиною немає. Тому потенційно, звичайно, ми будемо розшукувати всіх дітей, які знаходяться на тимчасово окупованій території, тому що до кінця сказати, чи вони залишились там, чи росіяни їх вже викрали і депортували, чи перемістили на інші тимчасово окуповані території, поки що не можемо сказати. Тому ось важливо проговорювати декілька цифр. Питання, може, тоді до пані Катерини. Яким чином відбувається верифікація у нас? Яким чином вона відбувається у росіян? І якщо пані Дар'я сказала, що цифра 700 тисяч виглядає нереалістично, то питання ще таке, а навіщо росіяни в цьому аспекті теж брешуть? Ну, насправді вони просто ліва рука не знає, що робить права подекуди, і коли вони оправдовують свою 700-тисячну цифру, то подекуди з'являється в пресі, що це насправді просто починаючи з 2014 року, тобто з окупації Кримського півострова та Сходу України. І таким чином бачили ми і подібні заяви в пресі вищих посадових осіб, однак за свідченням Марії Львової-Білової це все-таки починаючи з повномасштабного вторгнення. При цьому ми повинні розуміти, що для юридичної кваліфікації насправді нам немає значення, чи це була дитина в супроводі чи без супроводу, тому що якщо вона вивезена з одним законним представником, наприклад, але це було під примусом, це було з залякуванням, що здебільшого так і є, тому що прийшовши сюди, Російська Федерація самою присутністю створила атмосферу страху і несвободи, де ухвалити вільну інформовану якусь просто вільне інформоване рішення було неможливо. Тому ми не повинні відразу виключати, що якщо ці діти були переміщені законним представником, так вони не жертви відразу незаконної депортації чи примусового переміщення. Це перший важливий елемент. Тому тут вони з себе не знімають ніякої відповідальності, говорячи справді подекуди, що більшість з них приїхала з законним представником, на чому вони наполягають. Також тут потрібно виокремити значну кількість дітей, які були вивезені з закладів, а також діти, які в нас в Україні є так званими статусними дітьми, тобто це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Тут би я хотіла звернути увагу, тому що вони перебувають в особливо вразливому становищі, оскільки, по-перше, складається така дещо парадоксальна ситуація, якою маніпулює Російська Федерація. Немов ці діти нікому не потрібні, їх ніхто не шукає, до нас ніхто не звертається. Вони нав'язали їм російське громадянство, попередавали насильницьке в російські родини або в російські сиротинці, і таким чином розв'язали для себе руки, привласнивши викрадених українських дітей. Тобто тут іще важливо виокремити цю групку. І що стосується, навіщо домальовувати цифру і як її верифікувати чи перевірити, ну тут абсолютно погоджуюся з тим, що в нас немає доступу до даних територій. І нам би могли допомогти міжнародні організації. От, наприклад, Вірджинія Гамба, яка чомусь саме усунулася від цього процесу, сказавши, що депортовані та примусово переміщені діти перебувають поза її мандатом. Ну це дуже цікава ситуація, тому що по-перше, серед серйозних порушень, куди поширюються її повноваження, є викрадення. А по-друге, якщо подивитися гайдлайни із викрадення, які розроблені на рівні Генеральної асамблеї, які розроблені на рівні моніторингових інституцій системи ООН, то там ми побачимо цікавий аспект, що та ні, все підпадає під її мандат. Тобто вона просто не захотіла поїхати подивитися, не захотіла запитати, чому? Не змогла. Дуже цікаве запитання. Я вам не знаю, що відповісти. По-перше, це феноменальна ситуація, коли, маючи угоду між Організацією Об'єднаних Націй і Міжнародним кримінальним судом, вища посадова особа Організації Об'єднаних Націй спілкується з особою, на яку є ордер на арешт. У них є гарні практики, відповідно до них це можна робити лише у якихось виняткових випадках. Ми пам'ятаємо, що Марія Львова-Білова вже просочилася після ордеру на арешт в Раду безпеки. То чому Вірджинія Гамба не могла з нею теж по Зуму поговорити? Ну, перше запитання. Чому було пхатися в Росію? І друге запитання в тому, що незважаючи на те, що ми
позиціонуємо ООН як незалежну, там, неупереджену організацію, потрібно розуміти, що випадки корупції всередині ООН також були. І це вже не перший спеціальний доповідач, який чомусь після відвідин Росії повертається з цікавими висновками. Наприклад, у свій час, у 2016-2017 роках, працював такий спеціальний доповідач Ідріс Джазайрі. Він займався односторонніми заходами, це санкціями, тобто. І після того, як він відвідав Росію, він приїхав зі звітом, якому було написано: санкції шкодять цивільному населенню окупованого Кримського півострова. Їх потрібно зняти, бо вони нічим іншим не допомагають. Тобто він зумисно зробив такий висновок, тому що він був гарний для Російської Федерації, для того, щоб просувати даний наратив. Вони, до речі, ним послуговуються й досі. А Ідріс Джазайрі уже, ну, там, царство небесне, вже помер. Тому чи є дійсно незалежною Вірджинія Гамба, чи не є, чому вона не хоче дослуховуватись до неурядових організацій, чому не хоче звертати увагу на цих дітей, я вам не можу відповісти. Але в цій цифрі, про яку ми з вами говоримо, потрібно також не забувати про дітей, що там, те, що говорить Російська Федерація, там немає дітей, вивезених в Білорусь, а це потенційно іще там орієнтовно 3-6 тисяч. Так? І в цій цифрі немає дітей, які були вивезені до тих держав, яких визнає є фактично тільки Російська Федерація. А от, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення таке собі недоформування, яке насправді є частиною незалежної держави Грузії, як Південна Осетія, сказало, що готове прийняти українських дітей, а потім прийняло. І про це були зняті сюжети, були публікації. І як відслідкувати дітей на невизнаному формуванні? А як вивозять українських дітей? От, ну, типу, от приходять, кажуть, що треба їхати, переконують. От як це відбувається? Я не буду коментувати ситуацію з пані Вірджинією Гамбою, хоча є національним фокал-пойнтом по взаємодії саме з цим механізмом. Хотілося б повернутися, але ця розмова буде дуже довгою, і тут я пані Катерину підтверджую, дуже підтримую. Але що стосується саме питання викрадення, яке ви щойно сказали, то, на жаль, ну, мені доводиться досить часто спілкуватися з дітьми, яких вдалося повернути, і ця комунікація з дітьми, вона дає нам чітко розуміння, що, власне, з ними відбувалося, яка була вся система, що відбувалося з самого початку, звідки їх викрадали, в якій ситуації, що з ними було там. Тож, на сьогодні 386 дітей, яких вдалося повернути, це і є база для, ну, щонайменше база для аналітики ситуації по діям окупантів. Ну, на сьогоднішній день, якщо раніше ми говорили про 5 сценаріїв викрадення, то на сьогоднішній день ми вже можемо говорити про щонайменше 6, але я думаю, що, ну, на жаль, це не кінець, і ми дізнаємося ще інші способи. 100% в усіх ситуаціях це були створені абсолютно штучна гуманітарна криза, яка призвела до того, що у людей не було ніякого іншого шансу, ніж взагалі рятувати дітей від лап російських окупантів. Тому що, так, дуже часто окупаційна влада, представники окупаційної влади приходили в родину і говорили, наприклад, тобто це взагалі виглядає як податок дітьми насправді, як колись було, там, коли ми говоримо про Яничар. Коли в родину приходять представники окупаційної влади і говорять, хтось із вашої родини, якась одна дитина, якщо у вас там є четверо, п'ятеро, троє дітей, одна дитина має поїхати в табір, одна дитина має ходити в школу і так далі. Не в обмін ні на що. Тоді діти, можливо, залишаться з вами. Це рознарядка якась. Дивіться, проблема так. В тому, що я будь ласка, тручуся, тут три секундочки. Проблема в тому, що ці родини знаходяться під наглядом так званих російських опікунських служб, які діють на місцях. Це такі собі сторожові собаки. Це якісь соціально вразливі родини? Ні, не обов'язково. Це всі родини. Не обов'язково. Тобто задача зробити таким чином, щоб залякати батьків по максимуму. Вони говорять, якщо ви не дасте одну дитину в школу, одну дитину там, не знаю, на відео для сюжетів, одну дитину не віддасте в табір, ми у вас всіх дітей просто вилучимо. Це якийсь Орвел. За якимись це своїми вигаданими правилами. Позбавлення батьківських прав, так, можливо. Дивіться, питання в тому, що от з 1 серпня вони зрозуміли, що ще й досі понад рік окупації не всі діти ходять до школи російської, і тому вони, ну, до окупаційної школи, так, і тому вони проводять такі собі чистки всередині цих родин, дивляться, хто ще не пішов. До цих родин приходять опікунські служби і говорять, у нас є закон про образування, і там написано, що якщо батьки
не забезпечують дитині освіту в російській школі, то тоді це означає, що ви погані батьки. Ну, і, можливо, вас треба позбавити батьківських прав. Так, але дивіться, питання в тому... Але ми говоримо про окупантів на чужій землі. Так, і питання в тому, що Російська Федерація, як держава-окупант, повинна дотримуватися принципу статус-кво антебелум, тобто ці школи мали би бути українськими. Окей, ну вони ж вважають, що вони діють в своєму правовому полі, тому що вони ці території у себе до Конституції включили. Ну, діла. Те, що вони вважають, це не означає, що так має думати і діяти світ. Так. Давайте до сценаріїв, може, повернемось там? Це перший момент. Тобто ми вже з вами проговорили питання, що так, їх змушують віддати дитину в табір. Дуже часто, по свідченням батьків, вони говорять, що вони взагалі не підписували жодних документів, тому що росіяни часто говорять, що у нас є підписаний документ, папірець, де батьки дозволили нам вивезти дитину, окей, на 2-3 тижні, а точно не на рік. Але батьки говорять, що вони нічого не підписували, і часто це фальсифікація. Перший момент. Другий момент – інколи немає іншого виходу, тому що знаходяться в такій абсолютно гуманітарній кризі, коли немає чим годувати дітей, діти знаходяться постійно під обстрілами і так далі, тому дітей просто віддають з надією на те, що дитина все ж таки повернеться і повернеться живою. А наступний, якщо ми говоримо про сценарії, то далі ми говоримо з вами про те, що інколи забирають дітей у незручних дорослих. Тобто у тих дорослих, які не хочуть взагалі співпрацювати з окупаційною владою. У них дітей вилучають. Інструмент тиску. Абсолютний. Тобто, якщо ви не хочете там працювати, діяти, робити те, що ми сказали, дитину вилучають, інколи одну, інколи взагалі всіх дітей в родині. Це якийсь фашизм. І забирають. Це ще ми не дійшли до фашизму. А наступний сценарій, коли, звичайно, дітей, на жаль, розлучають часто з батьками під час так званих фільтраційних заходів. Теж знаходяться якісь приводи, під якими батьків затримують. Інколи батькам вдається порятуватися там за певний час і повернути дітей. Штучно позбавляють піклування. Але так, ну, а потім як в кейсі дуже добре відомому нам, так що потім дітей просто направляють і пишуть: так, дитина позбавлена батьківського піклування. А Марія Львова Білова вийде і скаже: а ми знали, де знаходиться батько. Звісна річ, бо ви його затримали в процедурі фільтрації, відправили в колонію. Дуже добре було вам. На жаль, не всі ситуації закінчуються хеппі-ендом. Не всі діти воз'єднуються з батьками. Є діти, які досі чекають повернення батьків, тому що вони не знають після затримання, після такої на такій фільтрації. Ну, наприклад, ми досі шукаємо маму Саші Рачука і досі не знаємо, де вона. Дуже сподіваємося, що вдасться її знайти і повернути до хлопчика. Також часто викрадають дітей, яких вбили просто на очах дуже часто батьків. І знову ж таки, це штучне позбавлення дітей нібито батьківського піклування, і потім цих дітей нібито рятують. І фашизм, про який ви сказали, да, це шостий сценарій, коли, який ми зараз активно дуже розробляємо, тому що є вже такі кейси, їх досить багато, коли представники окупаційної влади на тимчасово окупованих територіях проводять обов'язковий медичний огляд дітей. І тут дуже цікавий момент. У абсолютно здорових дітей раптом з'являється діагноз, який потребує негайного лікування чи оперативного втручання, якогось вигаданого в Російській Федерації, наприклад. І таких дітей забирають. Тобто, по суті, росіяни, так, ну і потім цих дітей не повертають. Тобто, по суті, росіяни таким чином навіть відбирають собі дітей. Це вони фактично виходять, юридично намагаються прикрити цю. А можна питання таке, а на що вони це роблять взагалі? Що стосується цього шостого сценарію про диспансеризацію, тут потрібно взагалі додати про роль медичних закладів, які вони виконують, що в цій політиці, що в Росії загалом. Тобто, насправді, це такі концентраційні, вибачте, будь ласка, ну не в розумінні нацистів, але все одно концентраційні місця, куди відправляють дітей, оскільки їхні сиротинці на окупованих територіях, вони або знищені, або переповнені. І тому їм потрібно десь розміщувати дітей. Якщо дитина там перебуває понад 3 дні і за нею ніхто не приходить, або по неї ніхто не звертається, тоді такій дитині автоматично опікунська рада, яка знаходиться по місту, присвоює статус дитини, яка позбавлена батьківського піклування. І їй потрібно одразу протягом 10 днів призначити опікунську
опікуна за російським законодавством. Це буде тимчасова опіка. Але якби така вишенька на цьому тортику, це те, що опікуном, навіть тимчасовим, може бути лише громадянин Російської Федерації. Тому ось вам і перша схема, як після того, як дітей перевели у такий заклад лікувальний, відправити у російську родину. Навіщо вони відправляють дітей у російські лікарні? Ні, я не про лікарні, а в принципі, от наше взагалі все це. Це вони притрушені, що це якась, ну, типу, що це просто таке от об'єктивна державна програма, політика. Но як це пояснити, що відбувається? Ви праві, це геноцидна політика. У них є два завдання: або знищити, зламати дітей тут на території України, що вони і роблять, вони вбивають, вони завдають важких поранень, вони здійснюють сексуальне насилля над дітьми, психологічне насилля, тобто вони ламають, знищують майбутнє української нації тут. Або друге завдання – це викрасти українських дітей для того, щоб поповнити власну націю. Ми ж теж розуміємо, що ми бачимо, які втрати несе російська армія, їм треба її поповнити. І, по суті, ті діти, які потрапляють в Російську Федерацію, дуже часто вони відправляються і до кадетських корпусів, і проходять різні уроки мілітаризації для того, щоб потім стати в лави російської армії, ну вони так планують принаймні, і повернути цих дітей назад на власну землю, але вже в якості солдатів Російської Федерації. То ви допускаєте, що в принципі це от фактично на рівні вказівок інструкції відбувається, що це не стихійний процес? Справа в тому, що це точно цілеспрямована політика, і відповідь на питання, чому вони саме це роблять, потрібно дивитися у внутрішній ситуації в Росії. Справа в тому, що в них вагомі демографічні проблеми. І про це не цураються казати ні та сама Марія Львова-Білова, яка публікується фактично на перших сторінках власного звіту, що знову вкотре в чергове від'ємний природній приріст. Тобто баби не нарожали, використовуючи їхні ж власні слова. Плюс Путін неодноразово на засіданнях найвищого рівня, в тому числі там в їхньому парламенті, говорив про те, що дивіться, у нас знову 5 регіонів з величезним дефіцитом народжуваності. Тобто там просто погано, а тут вже взагалі катастрофічно. А далі виходять їхні інститути наукові. Знаєте, не думала, що буду рекомендувати вам ознайомлюватися з їхніми звітами, але вони насправді виглядають так доволі плюс-мінус. І там йдеться про те, що 68% родин на території Російської Федерації не хочуть мати жодної дитини. Як виправити таку ситуацію? Тобто вони, я не виправдовую геноцид жодною мірою, але зрозуміло, навіщо вони це роблять. Під час розробки конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього були досить тривалі дискусії навколо цього елементу, що стосується насильницької передачі дітей в іншу групу. І тоді, пояснюючи, чому зловмисник діє саме так, навіщо йому ці діти, вони говорили, що попри те, що не відбувається фізичного винищення, відбувається виродження нації, з якої викрадають цих дітей. Тому що вони фактично взяли цих дітей, зробили з них росіян, ми втратили цих дітей, це покоління, наступне покоління, після наступне і так далі, а вони його отримали. Тобто це фактично інструмент фізичного винищення, бо вони посилились, а ми послабилися. Ну і очевидно те, що говорить пані Дар'я, що стосується використання подальшого українських дітей, я тут бачаю навіть кілька сценаріїв. Тобто вони виграють у будь-якому випадку. Вони собі виховають гарматне м'ясо, відправлять його сюди або в іншу державу, і буде їм нормально. Вони собі цих дітей перевиховають, відправлять в Україну, скажуть, ми репатріюємо, будь ласка, повертайтесь. І тут така буде ціла бомба сповільненої дії, для якої все буде неоднозначно, і, можливо, інтеграція в НАТО, в ЄС нам не треба, а нам треба русський мір, Росія хороша і 9 років бомбили Донбас. Розумієте? Тобто ця вся промивка мізків, політична індоктринація, її не варто недооцінювати. Це вагома небезпека на роки, і Російська Федерація розуміє це. Тому саме імплементує оцей аспект геноцидальної політики, ще якщо ми повернемося в епоху нацизму, так вони чомусь не будують тут на всій території концентраційні табори і не газові камери не створюють, хоча про їхні елементи боротьби із нелояльним елементом теж потрібно згадувати, там різні інструменти є. Але вони беруть цих дітей, тому що розуміють, що для світової спільноти, напевно, для того, щоб сказати, що геноцид, їм би було, ну вибачте за такий цинізм, але приємніше побачити там цих дітей в якомусь концентраційному таборі, полуголодних, сухих і полумертвих. А тут вони бачать дітей, які кажуть «спасіба, дядя Юра, що спас нас», говорить, що ми любимо Путіна і взагалі дякуємо, що тут нам краще. А Марія Львова-Білова каже, кожній дитині по родині. Ну, от, і тепер розбирайтеся з цим. Тобто для юристів у цій правовій площині багато, безліч викликів, тому що Російська Федерація намагається створити таку картинку гуманітарну, за якою це все нормально.
Але ну, окрім як геноцидом, це важко назвати. Тобто це потрібно називати своїм іменем. Це геноцид проти української нації. Щоб цей трек закрити, скажіть, а які трек у нас, от, як їх вивозять? Куди, в які регіони переважно везуть? Як відбувається потім процес там опікунства чи встановлення, чи якось? Ну, тут питання поділимо навпіл, я думаю, що і пані Катерина зможе додати, але я зараз почну з того, що дуже важливо розуміти, що ми навіть зараз в тій цифрі, яка у нас є 19,5 тисяч, ми не розділяємо цих дітей на депортованих і примусово переміщених. Чому? Тому що росіяни постійно змінюють їх локацію. Тобто вони зазвичай спочатку вивозять дітей на тимчасово окуповані території. Дуже часто це, ну, звичайно, зазвичай це або Донецьк, Донецька область, або Крим, і далі вони їх везуть до Російської Федерації. Є випадки, коли вони з Російської Федерації потім повертають їх на тимчасово окуповану територію, але не додому. Тобто на інші тимчасово окуповані території. Тож це відбувається постійна зміна геолокації для того, щоб ну, ми не могли, не встигали їх відслідкувати і не встигали створити якісь дії для того, щоб повернути дітей. Це раз і це важливо розуміти. Тому навіть ми зараз не розділяємо ці дві категорії, залишаємо їх в одній. По-друге, навіть тих дітей, яких вони забрали у батьків і яких вони нібито обіцяли повернути, навіть тим дітям вони також змінюють геолокацію. Тобто ці діти перебувають зазвичай не в одному таборі, а в двох, в трьох, інколи в чотирьох. І також постійно змінюють локацію, щоб батьки не встигли доїхати їх забрати. Тобто вони готують це з самого початку. Коли дитина потрапляє до них в їх лапи, перше, що вони говорять дітям, про те, що вони вже додому не повернуться, їх відразу готують, що вас батьки кинули. Якщо є батьки, то вони кажуть, вас батьки кинули, ви батькам не потрібні, ви залишаєтесь тут, у вас буде російська сім'я. І починається та індоктринація, про яку говорила пані Катерина, дуже жорстока. І коли дітей вдається повернути, то дійсно вони потребують великої реінтеграційної роботи. А ті діти, які втратили своїх батьків, то вони їм перешкоджають абсолютно в доступі до біологічної родини, до інших родичів. Тобто вони... В чому це полягає? Вони добираються дзвонити? Абсолютно, вони писати. Забирають у дітей, у таких дітей, вони відразу забирають мобільні телефони. Коли вони дають, ну, цим дітям вони не дають зразу мобільні телефони, вони їм не дарують нові і так далі. Вони не беруть у дітей контакти їх біологічних рідних. Навіть якщо дитина говорить, що в мене є бабуся чи дідусь, і я хочу до них повернутися, вони ніколи не дозволяють дитині повідомити, де вона знаходиться. Або якщо з'являється раптом родич, яким чином там дізнається про те, що дитина знаходиться там, зазвичай це відбувається з російських пропагандистських відео, насправді, коли дитину вже там зафіксували, і рідні на території України, відстежуючи, моніторячи ці всякі відео, побачили дитину, то вони намагаються дуже швидко її бігом звідти передати до родини, ще куди, щоб рідні не змогли її так легко забрати. Тому тут певним чином ми не можемо сказати, які конкретно регіони приймають українських дітей, тому що це зазвичай вся територія Російської Федерації, навіть найвіддаленіші регіони. Я думаю, що всі пам'ятають, як дітей з Харківської області повезли на йолку взагалі туди аж далеко-далеко-далеко. Ну, яка ялинка, яка йолка новорічна може бути на такій відстані від рідного дому? Справа в тому, що вони подекуди, от самі документатори власних злочинів, тому навіть на рівні офіційних досить документів можна відслідкувати, в які регіони везли дітей, починаючи з 2022 року. Тобто там Валентина Матвієнко нещодавно опублікувала такий документ, і там було про 52 регіони. Фактично все те саме, що говорили ми, починаючи там від квітня-травня 2022 року. Тобто от тут дуже гарно спрацювали і державні органи влади, і неурядові організації, ідентифікуючи саме таку кількість. Плюс в 19 регіонах діти були насильницьки передані у російські родини, плюс не слід виключати Білорусь, там у нас Мінщина, Вітебськ, Гомель, де знаходяться українські діти, знаходяться або знаходилися. Я хотів запитати, а з білорусами що відбувається? Чи з нами кращий контакт, ніж з росіянами, гірший? Дивіться, я все-таки пропоную трошки розділити, повернутися до Білорусі згодом, тому що тут у нас... дещо різне, ну от, що найменше з юридичної точки зору, поговоримо окремо. І плюс невизнані суб'єкти, як я вам вже говорила, Південна Осетія, от там, де взагалі повернути, ідентифікувати, зрозуміти, де вони, дуже важко. Ну от те, що нам вдалося, нам поки що вдається
говорити впевнено про цю Осетію. Що стосується віддалених регіонів, абсолютно правильно. Тобто Янао, тобто Мурманська область, Сахалін, Магадан, плюс те, що стосується віддаленого у культурному плані, типу Чечні, типу Дагестану, Татарстану. І українські діти наразі, вони навіть їздять на так званий відпочинок у Владивосток. Це просто майже 9 тисяч кілометрів від дому, щоб уже твоя перепідготовка, не знаю, пробивка мізків настільки успішно пройшла. Ну, ви розумієте, просто навіть якщо ти їдеш туди нормальною, адекватною людиною, на такій відстані, без контакту з батьками постійного, без твого власного середовища, ти справді повіриш у ті наративи, які тобі нав'язують. І що цікаво, це те, що переважно в такі найбільші закроми Російської Федерації везуть дітей з нових окупованих територій. Тобто це, або якщо про Донецьку область ми говоримо, то це здебільшого Маріуполь, а якщо ми говоримо про Запорізьку та Херсонську область, то от саме ці діти, вони таргетовано їдуть туди. І це, на мою думку, обумовлено тим, що такі діти потребують посиленої програми промивки мізків. І дітки, які поверталися, вони також свідчили, що, наприклад, діти з так званих ДНР та ЛНР, вони були в окремому таборі. От там були кращі умови, і, в принципі, вони там, ну, за спостереженнями дітей, вони там просто як в таборі були. А на наших дітей, ну, це і ті наші діти, але на дітей з нових окупованих територій, на них чинився більший тиск, їх переслідували за українську мову, їм не дозволяли проявляти ідентичність і так далі. Тобто вже тут ми бачимо таку певну сепарацію, але вона є досить злочинною, тому що фактично дітей налаштовують один проти одного, а це ті ж самі українські діти, просто одні під окупацією там 1.5 роки, а інші під окупацією 9 років. От ось це потрібно розуміти. Яничарщина така. Так, це одна із інших цілей, про які говорили укладачі конвенції, про яку я вже згадувала, про геноцид. Це мета перетворити дітей на ворогів власної нації. От це дуже ефективно, коли ти зіштовхуєш лобами. Це ж те, що Росія насправді намагалася робити в політичному середовищі дуже тривалий час. Тобто в нас в неї була Західна Україна завжди, Східна Україна, і це прям якийсь цивілізаційний конфлікт між ними був. І це розганялось. От зараз та ж сама стратегія. По Білорусі, яка там ситуація? Ну, давайте говорити перш за все, що ми відразу, з самого початку говорили, що ордер на арешт від МКС має бути виданий не лише на Марію Львову, Білову та на Путіна, а на величезну кількість людей, які до цього дотичні, які вивозили дітей, які приймають нібито це добровільно дітей в своїх родинах. Це величезна кількість людей. В тому числі, певною мірою, там є велика кількість діячів державних і з Республіки Білорусь. Чому? Тому що по-перше, є, знову ж таки, пані Катерину підтримую в цьому питанні. Вони самі документують свої злочини дуже часто, і це чудово, нехай продовжують це робити. Вони просто засвідчують в публічному полі про те, що вони це роблять і продовжуватимуть робити, і вони не вважають це злочином, ну, вони просто свідчать самі про себе. А незважаючи на те, чи ті діти, про які говорив очільник Червоного Хреста Білорусі, про те, що вони вивозили дітей на оздоровлення, незважаючи на те, чи ті діти повернулись назад на територію України, чи вони досі знаходяться на території Республіки Білорусь, вони мають понести за це покарання. Тому що той маньяк, який викрав дитину і потім через півроку повернув батька і сказав, я передумав, це не означає, що з нього знімається вина. Він зробив злочин, і вони мають понести за це покарання 100%. А нам легше, гірше комунікувати з білорусами? Дивіться, я тут скажу з точки зору взагалі ситуації в Білорусі, легше нам чи важче нам? Нам важче з Білорусію, набагато. І я поясню чому. Тому що з юридичної точки зору ситуація не така ж сама, як з Російською Федерацією. Тому що, по-перше, білоруси нам говорять, дивіться, ми взяли дітей в табори тимчасово, у нас є свідчення від батьків, у нас є свідчення псевдо уже голови товариства Червоного Хреста, у нас є довіреності на те, що ці діти виїжджають за згодою. І тут питання в тому, а в нас що є? А в нас є припущення, що це все було під тиском, що батьки не хотіли, що були створені такі умови, це дуже добре, але нам потрібні докази. Це раз. Два. Ситуація з дітьми статусними, бо в Білорусь вивозять, починаючи не з 2022 року, а з 2015 року статусних дітей, тобто дітей-сирі, дітей, позбавлених батьківського піклування. І лише в одному випадку, до речі, нам вдалося знайти, що семеро дітей залишились на території Білорусі. То хоча б такий маленька крапля в морі, але є що стартувати, доказувати саме міжнародний злочин. Тому в такому випадку в нас мають бути активні дії України. От
тут ми не повинні забувати, що в нас є дипломатичні відносини між Україною і Білоруссю. Далі я цю тему чіпати не буду. Що стосується подальшого доказування, щоб довести незаконну депортацію, нам потрібно цей елемент із поверненням проаналізувати і довести або спростувати. І тут скористатися білоруським запрошенням для Вірджинії Гамби, нашої знайомої. Так сьогодні ж з неї починали. Не запрошували в Білорусь, казали, подивіться в нас. Ми везли, а тепер привезли назад. Ну, чомусь вона і туди теж не поїхала. Боїться? Ні, не боїться, просто не, поза мандатом їй. Не Окей. її територія під мандатом. От вона це аналізує все, далі не чіпайте мене. І третє, те, що нам потрібно розуміти, це те, що якщо там навіть немає, ну, припустити, я не кажу, що це так, але якщо на перший погляд немає незаконної депортації, то це не означає, що там немає політичної індоктринації, викорінення національної ідентичності, тобто русифікації, і що там немає мілітаризації. Це все там є. Повен букет порушень Конвенції про права дитини там на обличчя. Тому притягнути їх до відповідальності за це у нас є абсолютно прекрасні перспективи. Наприклад, це все щастя в лапках можна кваліфікувати як дискримінаційне переслідування, злочин проти людяності. І тут нам потрібно виходити з того, що Лукашенко, ну от явно він не на ролі Путіна в даній ситуації. Тобто він там на мінімалочках, він у нас бере участь у вчиненні даного злочину. Тобто він співучасник, і з цього потрібно виходити. І не забувати про інших діячів, типу Мішустіна, який чомусь там заховався, але в союзній державі так званій не остання людина. Мезенцев, який в союзній державі одна із перших людей. Алексей Талай, який уже там, ну він параолімпієць, активіст, правозахисник, не знаю, він у нас усім займається, уже новий фонд відкриває на території Російської Федерації, так у нього добрі справи пішли. Тому тут цілий скоп людей відповідальних, і нас зараз першочергове завдання сконцентруватися на даній темі, не дати їй якось, по-перше, політизуватися. Ми там знаємо, що деяким активістам, ну, які борються власне за свої інтереси, дуже вигідно тепер педалювати, інструменталізувати тему українських дітей у Білорусі. Цього не має бути. Тобто їхні проблеми з владою одне, наші проблеми з дітьми – абсолютно інше питання. А друге – це те, що ми повинні зрозуміти, де ці діти, чи вони ще й досі там, і заборонити Білорусі робити таке без участі України. Тобто вона хоче оздоровлювати українських дітей? То, будь ласка, в нас є дипломатичні відносини, дозвіл отримуєте, програму спільно розробляєте, і тільки після того везете. А інакшого бути просто не дано. Тобто це зовсім, розумієте, ситуація подібна, злочин дуже подібний, але не ідентичний, не однаковий. Про відповідальність. У березні Міжнародний кримінальний суд видав на Свердори на арешт Путіна і Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у воєнних злочинах у вигляді незаконних депортацій та переміщення населення, зокрема дітей, з окупованої території України. Щонайменше з 24 лютого 2022 року. Що з того часу змінилося, якими є перспективи? Ну, це точно питання пані Катерини, можу тільки сказати свою реакцію на це. А коли щойно дізналися про те, що це сталося, звичайно, це була неймовірна радість. Сказати про те, що я очікувала і там знала, там розраховувала на те, що Путіна і Марію Львову-Білову відразу арештують, їх там, не знаю, посадять, щось з ними зроблять. Звичайно, таких очікувань не було, але відчуття сатисфакції, що нарешті Міжнародний кримінальний суд дав чіткий сигнал всій світовій спільноті про те, що ми про що ми говорили раніше, від самого початку повномасштабного вторгнення, про те, що Росія здійснює не евакуацію, а саме викрадення дітей, депортації, примусове переміщення, про те, що це була намірена політика, добре спланована, тому що про це абсолютно все говорить. І ті дії, які вони вчинили щодо зміни законодавства, щодо пришвидшеного усиновлення і паспортизації, і такі собі плюшки, які з'явилися, наприклад, в освіті, це безкоштовна освіта для українських дітей. Тобто вони робили все і вони готувалися до того, щоб вони цих дітей не збирались повертати. Тому це ніяка не евакуація, ми відразу про це говорили. І оця постанова на арешт від МКС, вона дала чіткий сигнал всій світовій спільноті, всім тим, хто хотів назвати чорне-білим, дала розуміння, що це насправді є. Це перший момент. І другий момент, я скажу про те, що хоч і злочин інкримінований був як воєнний злочин, але насправді це перший крок до визнання факту, знову ж таки, геноциду. Тому що ми говоримо про те, що було визнано в
вчинення факту, який є один із ознак геноциду, тобто депортації, примусове переміщення, тобто передача групи дітей з однієї етнічної групи до іншої етнічної групи. Це ознака геноциду. І по суті, хоч зараз ще ми не говоримо про геноцид, про там доказ цієї величезної і дуже важкої, але потрібної справи, по суті, паралельно це відбувається. І перше визнання, перший крок, він був. Тому це була дійсно визначна подія, це було дуже важливо, і це стало таким першим кроком. Далі наступною радісною для мене особисто подією, якщо закінчити поки що по радісним подіям, це було, власне, знову ж таки, відправлення в механізмі КАК, так званому механізмі «Діти та збройні конфлікти», де є спецпредставником Генсека ООН пані Вірджинія Гамба, про яку ми сьогодні багато згадуємо. Це відправлення... Це наш третій співрозмовник так, сьогодні. Це відправлення російських збройних сил та інших формувань до так званого «List of Shame», тобто список ганьби, які туди потрапили, але, на жаль, це ж, знову ж таки, була історична подія. Чому? Тому що вперше за історію ООН постійний член Радбезу, не будемо згадувати, яким чином вони отримали своє постійне членство і наскільки це законно, але постійний член Радбезу потрапив в List of Shame. Це була дійсно така дуже визначна подія. Подивимося, наскільки це дійсно повпливає на те, що там Росія змінить і поверне депортованих дітей, хоча, на жаль, вони потрапили в цей список не за факт депортації та примусового переміщення, за інші злочини, хоча це, ну, це категорично неправильно, і тут я абсолютно погоджуюсь, але що маємо поки що? Тож, ну, моя особиста реакція на постанову на арешт саме ось така, і тому я вважаю, що це дійсно дуже показовий момент. Передаємо пас Катерині. Що змінилося? Які перспективи? Знаєте, як декілька днів тому написала в своєму телеграм-каналі Марія Олексіївна, це наша четверта співрозмовниця, яку тут дуже не вистачає. Так, фактично круглий стіл. Круглий стіл, так. Вона написала, що ордер на арешт її лише погіршив ситуацію і ускладнив возз'єднання родин і повернення дітей. І я би тут підкреслила, що проблема не в тому, що він ускладнив, а проблема в тому, що до ордеру, після ордеру Російська Федерація не хоче повертати українських дітей. Тому фактично перебуваємо в статусі кво. Нічого не змінилося. Вона як до того не хотіла, так і після не хоче. Інше питання в тому, що загоріло десь там у Марії Львової Білової, і тому у нас тепер і брифінги, і круглі столи, і бюлетні, і купа інформації відкрита для журналістів. Будь ласка, все співпрацюємо, повертаємо. Але питання в тому, що навіть в тих нечисленних кейсах, про яких вона говорить, де там було возз'єднання родин, ми вже знайшли таку третю частину дітей, яких вона не просто не допомагала повертати, але й ускладнювала даний процес. Тому просто їй дуже сильно хочеться за кордон. Ну, вона постійно, там, якщо між рядків читати, вона каже, через цей ордер я не можу поїхати в Африку, через цей ордер я не можу поїхати туди-то, туди-то. Просто людині хочеться виїхати, а вона вже в тюрмі. І от незалежно від того, коли вона потрапить в Гаагу, а це досить молода жінка, я хочу нагадати, то вона просто очікує вже у засланні на території РФ, бо з неї вона поїхати може лише в ті держави, які не визнають ордер на арешт. А таких насправді менша кількість держав, аніж всього на політичній карті світу. Що змінилося і що ще зміниться? Що зміниться? Чого так, чекати? Чого чекати? Чекати розширення тих злочинів, які будуть інкримінуватися Путіну та Львові Білові. Тому що зараз уже після півтора роки фактично від повномасштабного вторгнення і після заяви Карімхана, в якій насправді от було під час видачі ордерів на арешти, ось ці фігурували. Ми просто не маємо рішень про ордер на арешт. Ми не знаємо, що там фактично писала Палата досудового розслідування, тому що це закриті рішення. Але він уже в своїй заяві говорить, був намір вивести дітей назавжди, був намір викорінити українську ідентичність, нав'язати російське громадянство, був намір не повертати ніколи. І питання у тому, що це все ознаки злочину геноциду, а не воєнного злочину. Тому ми очікуємо, що до кваліфікації в геноцид, що розширення кількості злочинів, зокрема... Хто це має зробити? Міжнародний кримінальний суд. І це можна зробити без фізичної присутності Львової Білової та Путіна. Тобто це буде просто додаткове рішення до вже існуючого. Яким буде юридичний подальший трек тоді? Подальший трек, от, наприклад, зараз наша організація «Регіональний центр прав людини» займається подачею вже фактично другого повідомлення, але третього в рамках комунікації в даній справі. Що
що стосується необґрунтованої затримки в репатріації. Тут складний кейс, тому що цей злочин не війшов до Римського статуту як окремий. Але там є більш цікавий, це той уже, який фігурує у Марії Львової-Білової, але без другої частини. А друга частина називається «Незаконне утримування, позбавлення волі». От зараз наших дітей на території Російської Федерації незаконно позбавили волі. Тому що, в принципі, це нічим не відрізняється від тюрми. Це ще страшніше. Тому що, коли ти сидиш в тюрмі, ти знаєш, коли тебе випустять. От тебе строк, ти його, як там кажуть, мотаєш. А коли ти перебуваєш у Російській Федерації у сиротинці, ти не знаєш, скільки ти мотаєш строк. Тому що, можливо, у кращому випадку до 18 років, як Марія Львова-Білова каже, да? 18 років відпустимо, хай вирішують. Але питання в тому, що вони нічого не вирішують. А це будуть якісь нові, не знаю, нові якісь мандати, нові суди, що це буде, нові заяви, розширення цього переліку, чого чекати? Да? Так, це розширеного переліку злочинів у ордерах на арешт уже існуючих, а так само нових ордерів на арешт, тому що це справді не лише дві особи, які займалися незаконними депортаціями та примусовими переміщеннями. Я би тут брала широкий контекст, якщо ми говоримо про насильницьку передачу, тоді там обов'язково, я повторюватиму безліч разів, доки ми не побачимо цей ордер на арешт. Має бути Анна Кузнєцова, яка у свій час робила ту ж саму політику, що стосується дітей із щонайменше незаконно окупованого, тимчасово окупованого Кримського півострова, а також зараз це просто мегаактивна людина, що стосується змін у російське законодавство. Вона їх пропонує, вона за них голосує, вона їх всіляко підтримує. Зараз от вона, наприклад, є ініціаторкою таких ноу-хау. Це, наприклад, віддавати дітей в родини ненормованою кількістю. Раніше в них було обмеження, що одна дитина на рік. Ну, тобто, це дуже логічно. От я думаю, пані Дар'я мене... Пачками передавати. Так, тобто неможливо, щоб дитина гарно там в родині інтегрувалася і до неї ще одну дитину. Тобто так не можна робити. Треба певний період часу, щоб всі звикли. От зараз цю вимогу скасують. А друга вимога, яка буде скасована, це обов'язкове надання акту про перевірку житлових умов. Тобто, фактично, бомж може взяти дитину для того, щоб отримати ось ці всі тисячі доларів виплат від держави за українських дітей, які були незаконно депортовані. Коли на це можна чекати, як ми на це можемо вплинути? Чи можемо ми якось вплинути на те, щоб було це законодавство? Ні, ніяк не можемо. Коли воно буде проголосовано в найближчій перспективі, ну зараз у них там, ви ж пам'ятаєте, путінські закони приймають, там їх сотні тисяч за його ініціативою, які він запропонував після початку повномасштабного вторгнення. От ці доприймають і будуть приймати закони від Кузнєцової. Але вона не одна. Там ще цілий перелік, ми про них говорили в нашому додатку до повідомлення до МКС, і будемо працювати всіляко над тим, щоб перелік даних осіб лише розширювався. Тема виявилася дуже цікава, ми просто навіть половину питань, які я заготував, не прийшли, але скоро будемо закінчувати. Тому, може, поговоримо про повернення. Станом на кінець червня уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що офіційно зафіксовано 365 незаконних всиновлень українських дітей, та насправді їх набагато більше. Ну, по-перше, у мене є кілька питань. Скільки таких випадків може бути? Наскільки ця процедура всиновлення ускладнює роботу з повернення дітей? І взагалі, з якими ключовими труднощами ми стикаємося під час повернення дітей? Ну, перш за все, на жаль, ми не можемо детально говорити про процедуру повернення дітей і навіть не можемо артикулювати якихось приблизних сценаріїв, якісь наших уявних, тому що ці сценарії просто потім не будуть працювати. Ми розуміємо, що питання повернення дітей, воно архіважке, тому що, на жаль, єдиного механізму повернення в світі просто не існує. І тому всі механізми, які ми використовуємо зараз, це окремо розроблені операції спецпорятунку окремої дитини, чи невеличкої групи, чи трошки більшої групи дітей. Але артикулювати про це питання, звичайно, ми не можемо. Що я хочу сказати з приводу усиновлення? На жаль, так, звичайно, таємницю усиновлення ніхто не відміняв, і тому це розв'язує трошки ще більше руки представникам Російської Федерації, тому що так вони змінюють дітям ім'я, особливо, коли ми говоримо про ім'я і навіть дату народження, наприклад. Коли ми говоримо про маленьких дітей, це взагалі дуже сильно впливає. Якщо ми говоримо про підлітків, то тут ситуація трошки краща. З приводу того підтвердження, я не буду коментувати слова уповноваженого, але можу сказати вам про те, що ми фіксуємо постійно певні вислови державних діячів, в тому числі той самої Марії Львової-Білової, яка перевзувається практично в повітрі, то вона заявляє про те, що вона
усиновила хлопця з Маріуполя. Там фантастична потім, історія. Потім вона відразу через буквально один тиждень заявляє про те, що ні-ні, я не усиновила, я взяла під тимчасову опіку. Потім вона знову говорить про усиновлення. Тобто навіть людина, яка має достеменно розбиратись, а вона насправді розуміє. Вона чудово розуміє, вона чудово в цьому розбирається. Людина, яка розбирається і розуміє, в чому різниця між тимчасовим влаштуванням чи тимчасовою опікою і усиновленням, ну, тобто вона колосальна. І не може така людина плутати і говорити, то вона усиновила, то вона взяла під тимчасову опіку. Я можу сказати, що ми фіксуємо всі ті там відеоматеріали, все, що ми знаходимо з приводу можливого факту усиновлення, але зараз я не можу сказати про те, яка точна кількість дітей зараз в Російській Федерації українських дітей була усиновлена. Те, що наші діти є в базах російських, те, що вони пропонуються просто як на виставку, на ярмарку пропонуються до усиновлення наші українські діти, так. Те, що росіяни максимально родинам, які стояли в чергах, наприклад, і хотіли усиновити російську дитину, да, і вони там протягом кількох років стояли, чекали дітей. Те, що їм зараз нав'язують і кажуть, що ви ніколи не отримуєте російську дитину на усиновлення, якщо не візьмете українську на там тимчасове влаштування, це теж також правда, і ми також це фіксуємо. Тобто сказати поки що, скільки випадків усиновлення не можемо. Те, що росіяни це будуть максимально робити, це правда, тому що вони хочуть приховати будь-які можливості для того, щоб ми знайшли цих дітей, змінюючи їм ім'я і так далі. Що ми плануємо робити? То так, звичайно, Україна намагається створити відповідні можливості, наприклад, такі як база ДНК, для того, щоб діти, які зараз маленькі, але там, наприклад, у віці 30-40 років, колись людина вже доросла, задумується про те, що, а можливо, я з України, і мене саме тоді з України викрили і привезли сюди, і ця людина зможе здати аналіз ДНК і знайти в базі своїх біологічних рідних, у неї буде шанс повернутися. Тобто, звичайно, ми боремося зараз за кожну дитину. Процедура усиновлення ускладнює процес повернення, але, точніше, пошуку, швидше не так повернення, як пошуку. Звичайно, все рідно будемо робити все, щоб навіть через багато років людина мала змогу дізнатися про своє походження. Це дуже важливо. Цікаво. Про безпорадність міжнародних установ ми трошки поговорили, хоча недостатньо. Але от припустимо, що от перемога, міжнародні інституції їдуть і отримали мандат на повернення дітей, ми їх починаємо повертати. З якими основними труднощами ми зіткнемося? Я би тут хотіла щодо попереднього додати зовсім скоро і швидко. А до вашого запитання відразу зазначу, що ми не повинні очікувати завершення збройного конфлікту. Поєднувати ці процеси – це злочин. А як? Як? Дивіться, ваша подруга Гамба не хоче цим займатися. Дивіться, я можу вам розповісти, як можна. Дуже швидко, але в трьох словах. Без моєї присутності, без деталей, будь ласка. Так, просто раптом, що пані Дар'я представляє орган влади, а я представляю незалежну урядову організацію, яка з владою, ми не державний орган. Тому, що стосується того усиновлення, чи як ускладнює, чи є в нас докази, питання в тому, що доказів судових рішень у нас, наприклад, як неурядових організацій, немає і бути не може, бо їх не можна навіть, я скажу по-чесному, їх навіть не можна викрасти з сайту, використовуючи певне програмне забезпечення, кібератаки і так далі. Таких рішень не буде, це нам хіба що їх хтось передасть. І Російська Федерація це добре усвідомлює. Чи можемо ми про якимись методами математики спробувати припустити, чи були ці усиновлення і, дивлячись на факти, якось це довести? Так, можемо. Тому що дійсно їх включають у загальну базу даних дітей-сиріт Російської Федерації. Тобто ніякого особливого порядку для них не існує. От В'яна – це взагалі привід для хвастовства. Вони навіть у своєму звіті за 2022 рік казали, що 72 дитини у нас були включені на загальних умовах. Проблеми з документами – не біда. Хай би вже забрали їх в російські сім'ї. Що стосується цих фактів, 380 вже на даний момент передачі у російські родини – це все була опіка. Але, розумієте, для злочину геноциду неважливо. Хоч вони, я спеціально для Марії Львові було, якщо вона буде дивитися, скажу,
та ми розуміємо, що це guardianship, не adoption. Будь ласка, не треба постійно це скрізь повторювати. Ми знаємо, як це називається. Але питання в тому, що якби вона його це не назвала, це все одно злочин. І це злочин геноциду, бо ніде не написано, що це має бути усиновлення. Тому це так, для того, щоб вже нарешті поставити крапку в даній дискусії. Що потрібно робити, щоб повертати дітей, і як нам можуть допомогти міжнародні організації та змусити їх робити те, що вони завжди роблять у відповідних обставинах? Ну, давайте покроково, що вони мають зробити? Україна – це не єдина держава, на території якої відбувається збройний конфлікт. І тим паче не єдина держава, дітей якої викрали. Тому ми повинні дивитися на найкращі практики, які вже існували, починаючи щонайпізніше, там, наприклад, з кінця Другої світової війни. Тобто, що робили із дітьми, яких вивезли нацисти, потім що робили з дітьми, яких Радянський Союз вкрав у Греції, наприклад, що робили з дітьми з Югославії і так далі. Це вже все є і зафіксовано. Нам потрібні міжнародні зусилля. І я дуже проти, я не знаю, чи мене підтримують, чи не підтримують, але я проти максимально, щоб це була підкилимна дипломатія, політичні домовленості, якісь незрозумілі механізми, які ніхто не може описати. Тому що діти – це не військовополонені. Діти не можуть повертатися незрозуміло як. А якщо росіяни не захочуть? Ну... Ми їх змусимо. Росія не знаходиться у якомусь вакуумі, де вона одна. У нас є 193 держави, окрім Росії. І це питання, це завдання для дипломатії. По-моєму, вона чихати хотіла. На те, вона може, дивіться, вона може чхати хотіти, але якщо ці держави проголосують на рівні Генеральної асамблеї ООН, де підкреслять, що вона має таке зобов'язання, тоді ці всі 193 держави будуть змушені, якщо Російська Федерація не повертає, долучитись до санкційного режиму, а не хочу чи не хочу, будуть змушені виконувати ордер на арешт незалежно від того, чи члени Верховної Римського статуту хочуть чи не хочуть. Я просто хочу, щоб ми хоча б спробували. Це ніяк не зашкодить Україні. Це лише може допомогти. Ми стаємо знову заручниками рішень міжнародних організацій? А так ми станемо заручниками Будапештського меморандуму. Ми вже йшли на політичні домовленості з Російською Федерацією один раз, потім мінські домовленості. Вона їх виконувала. А чому зараз вона має повернути українських дітей? Як ми будемо тисячі повертати? Не одного, не двох, не трьох. Це не може бути механізм, який стоїть на чесному слові Росії. Бо розумієте, тоді в такому випадку Росія буде щось вирішувати. А якщо це буде міжнародний механізм, вона просто йде геть з процесу оцінки найкращих інтересів дитини, з процесу розробки індивідуальної траєкторії повернення, реабілітації, реінтеграції. Вона просто йде геть за російським кораблем. Про юридичний механізм поговорили, і наостанок про механізм адаптивний такий, яким чином нам повертати дітей додому так, щоб вони ось ці травми, коли їх там оболванювали, коли їм там промивали мізки, коли їм говорили, що вас вдома ніхто не чекає, коли їм говорили, що Україна – це fail state, яким чином нам повертати цих дітей додому і робити їх знову українцями? Ну, знову ж таки, ми можемо говорити про те, що є зараз, а зараз це робота з десятками, сотнями дітей, але не більше. Тобто не про тисячі ми говоримо, але насправді ми маємо готуватися і ми готуємося до повернення тисяч дітей, сотні тисяч, всі мають повернутися. І це вже значно ширша робота, і це вже державні програми з державним фінансуванням на постійному потоці, з чіткими алгоритмами і з пропрацьованими всіма механізмами, тому що ми сподіваємось на те, що почнемо. Все-таки я підтримую пані Катерину з приводу того, що ми маємо знайти, ми зараз робимо все для того, щоб знайти конкретні механізми, чітко визначені, а не робити, як це зараз відбувається. І тоді це стане відбуватися значно швидше. Якщо механізм буде знайдено, почнуть повертатися, точніше, не повертатися. Ми почнемо повертати тисячами дітей. Діти самі просто так не повертаються. І ніхто їх просто так не повертає на сьогоднішній день. Тож, що у нас є на сьогоднішній день? Сьогодні у нас є чітко закріплений алгоритм, в якому приймають участь всі необхідні структури, органи, діячі. Поки що ми говоримо про акторів державної системи України і ми говоримо, звичайно, про підтримку громадської спільноти. Тому що під час повномасштабного вторгнення Україна, все населення чітко побачило, що держава плюс громадський сектор – це ідеальне комбо, коли всі співпрацюють, коли всі в одній команді, це класно працює. Тож на сьогоднішній день це так і
відбувається? Є чітко визначений алгоритм, де зазначено, що кожна дитина, яка повертається, вона повертається через Центр захисту прав дитини, який нещодавно, там, 1 червня, відкрив президент України. А всі діти потрапляють туди, там з ними пропрацьовують кейс-менеджери відповідні, які оцінюють індивідуально для кожної дитини її потребу, індивідуально, тому що, ну, насправді дуже складно визначити і сказати, що всі діти мають отримувати там по 100 грам борошна, ну, я так умовно кажу, да? А так не буде. Одна дитина потребує 150 грам борошна, одна дитина потребує 20 грам борошна. Це умовно, але насправді кейс-менеджери оцінюють медичні потреби дитини, тобто кожна дитина проходить медичний огляд і визначається, чи потребує дитина в лікуванні, чи в якомусь навіть інколи протезуванні, тому що згадайте, звідки цих дітей було викрадено. Це страшні ситуації, це страшний Маріуполь, це страшний Херсон і так далі. Далі з кожною дитиною пропрацює обов'язково слідчі органи, звичайно, які беруть, документують в абсолютно дружніх до дитини умовах для того, щоб не проводити ретравматизацію дитини, проводять, скажімо так, допит і документують все, що відбувалося з дитиною. Далі проходить кожна дитина оцінку психолога для того, щоб визначити, наскільки дійсно був важкий вплив, тому що я можу сказати вам, що у нас є діти, які трошки більше навіть ніж рік перебували в Російській Федерації, із них там, наприклад, 8 місяців перебували в прийомній сім'ї в Російській Федерації, але при цьому цей підліток досить дорослий, там йому 17 років вже зараз, він чітко розумів, що він робить, як він там шукає способи повернення в Україну. Ну, не буду углиблюватись, але ця дитина менш ушкоджена. Реально, бо він розумів, що він робить, що він хоче. А є діти, які перебували в Російській Федерації лише один місяць в прийомній сім'ї, і там в голові таке просто жахливо. Насправді, ця дитина настільки сильно підпала під оцей російський тиск, лапу окупанта, яка от просто це фізично відчувається. І тому ця дитина потребує більшої психологічної підтримки. Ну і, звичайно, інша оцінка потреб освітніх, тому що там також приймає участь Міністерство освіти, яке також оцінює, що потрібно, що дитина втратила за весь цей час, поки вона не отримувала української освіти, що необхідно. Далі створюється індивідуальний план роботи з кожною дитиною, і дитина це починає отримувати. Якщо дитина, це важливий пункт, якщо дитина була викрадена в заклади інституційного догляду, і відповідно нам вдалося цю дитину повернути, то в Україні вона не має повернутися до закладу інституційного догляду, вона відправляється в нову сімейну форму виховання. Тобто, поки що там тимчасово вона може бути направлена до патронатної сім'ї, далі влаштована або на усиновлення, або в сімейну форму виховання, чи то в прийомну сім'ю, чи то дитячий будинок сімейного типу, якщо немає біологічних рідних, які можуть опікуватися цією дитиною. Але це точно не заклад інституційного догляду. І, звичайно, якщо це біологічна родина, але родині, вибачте, немає куди повернутися, тому що вони, наприклад, жили десь умовно. Я не люблю говорити сірі зони, тому що я вважаю, що в Україні зараз немає насправді сірих зон. Да. Але, скажімо так, да, ті міста, які або зруйновані, або в яких ведуться активні бойові дії, і ми не можемо цю родину повернути туди назад. Відповідно, вона залишається в більш-менш безпечних територіях України. Їм надається вся підтримка, забезпечується житлом і знову таки, за це величезна подяка і громадському сектору, за те, що вони зараз підтримують, поки цей механізм вже затверджений, але поки активно напрацьовується. І зараз ми пропрацьовуємо розробку великої державної програми, яка буде готова до прийому сотні тисяч дітей, тому що всі вони повернуться, і нам потрібно з кожним пропрацювати, тому що дійсно роботи дуже багато. Дякую, дуже цікаво, але дуже мало часу, на жаль. На жаль, ми мусимо закінчувати. Дякую дуже нашим гостям. Це Дар'я Герасимчук, уповноважена президент України з прав дитини та дитячої реабілітації, та Катерина Рашевська, одна з керівників, юристка громадської організації «Регіональний центр прав людини». Поговорили ми трошки про те, як повертати українських дітей додому. Я так думаю, що це розмова у нас не остання. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте лайки. Будемо все читати, будемо все вивчати. Побачимось.